дивлять онлайн. Сьогодні у курортному Трускавці відбувається урочисте відкриття Кубку Європи із такого чудового видовищного виду спорту, як хортинг. До Трускавця з'їхалося понад 250 учасників з країн Європи, є навіть представники Сполучених Штатів Америки. Традиційно генеральним спонсором цих змагань виступає готельно-курортний комплекс «Карпати», на базі якого і змагатимуться упродовж 2 днів провідні хортингісти Європи. Всім подякувати за те, що ми йдемо з вами одним непростим шляхом. Ми розвиваємо вид спорту. Ми його розвиваємо як спортивну складову, так і нашу філософію. І ми будуємо свою історію. Ми – великий народ українців. Ми заснували в цій державі свій національний вид спорту і вирішили підняти прапор України на самий високий щабель у світі. Радий, що в такий складний час для нас всіх ви знайшли час, знайшли можливості і завітали до нас у місто Трускавець на перший Кубок Європи спорту. Особисто, будучи суддєю і рефері, хочу побажати вам всім чесного суддійства. Хочу побажати вашому спорту тільки перемоги, успіхів вам, нагород. Ну і головного – це безстрашно проведення цих змагань. Окремо хочу подякувати, що втягнув мене на цей весь процес мій товариш Віталій Валерійович Суханов. Ще я долучився до цієї організації, я не знав, що таке дійсно відбувається. Дякую всім учасникам, дякую всім організаторам. У нас в Трускавці вдруге вже проходить хортинг міжнародного рівня.
Чемпіонат світу у нас був в листопаді 2016 року, і зараз до нас завітав Кубок Європи. Ми прийняли понад 250 учасників. Вчора відбулися перший день змагань 7 квітня. Розділ форма та показовий. Це де змагаються спортсмени в демонстрації техніки та в це форми. І в показовому виступі виступ спортсменів як в одиночному, так і в парному, і в командному розряді. Це у нас відбувається під музику, включається бал за артистизм і за виконання, технічне виконання прийомів. Сьогодні у нас відбувається розділ сутичка, це безударна техніка, тільки боротьба, і вік спортсменів від 8 років. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 кадети, юніори 16-17 і дорослі плюс 18 років. Хочу ще повідомити, що завтра у нас розділ двобій, найсерйозніший, можна сказати, і найпотужніший розділ, де йде ударна техніка рук, ніг, кіткова техніка, боротьба в партері, ударна техніка в партері, де також будуть приймати участь діти від 8 років і дорослі. Я займаюся хортингом вже 6 років, і я приїхала з Одеси. Мені це дуже подобається. Хортинг – це мені дуже вдохновляє. У мене тренування по 6 годин в день. З 4 до 10. Знаходиш час завжди на те, щоб займатися ним. Ти настільки любиш цей вид спорту? Я дуже дуже люблю. Мене ніхто не заставляє, я сама хожу, мені дуже подобається це. Мені це дуже сильно подобається. А що він для тебе дав сам хортинг, відколи ти почала ним займатися? Що змінилося в твоєму житті? Ти стала більше, Я займаюся 6 років, і мені це дає якусь, надію на те, що я просто хочу працювати в МВД. І мені це дуже важливо, я хочу КМС отримати, щоб в житті, в дальнейшому я була хорошим, ким-то була в будущому. Я приїхав з Одеси, займаюся вже 10 років підряд. Мені це дуже подобається, і я живу цим спортом. А чому саме, от ти можеш пригадати тоді перші свої спроби, чому саме ти вирішив піти в хортинг? Тому що мій дядя мене привів, він мій тренер. І я у нього почав займатися, і до сих пор я у нього займаюся. Якими успіхами можеш зараз похвалитись? 7-кратний чемпіон України, 4-кратний чемпіон міра, і сьогодні я виграв перший раз чемпіонат Європи. Якими успіхами зараз можете вже похвалитися? Якими досягнутими? Говори, Настя. Кажи ти. Хортинг для мене – це, по-перше, життя. Успіхами якими? Я чемпіон світу, чемпіон України, і чемпіон Кубку Європи. Все. Ми командою неодноразово були на такому фестивалі, як «Воїнь світла», ми ставали там чемпіонами, і ми маємо таку перспективу, як поїхати в Париж, але це як плани на майбутнє. Так. Скільки часу займає у вас в середньому тренування? Приблизно 3 рази на тиждень по 2 години. Це дуже мало, бо професійні спортсмени займаються більше. Другий місце. Та й все. Готові займати ще більше? Так, готові. Залюбки. Перше місце Мартиньон. Залюбки. Добре, про що мрієте в спорті? Не знаю, для мене спорт – це якесь натхнення. Напевне, щоб стати міжнародним майстром спорту.